все ж таки Україні треба зробити, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу? І чому це не відбувається? От на вашу думку, як представника Євросоюзу. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, дуже багато партій, дуже багато інтересів різних. У нас? Чи в Європі? Ні, тут. Тут? Якби були чотири, то вже давним-давно би все йшло по-іншому. А тут кожен тягне своїм кінцем, кожен хоче захопити владу. Угу. То в нормальній демократії має бути 3-4 партії. Дивіться на Сполучені Штати. Демократи, консервативи, републікани. Я маленькі, але вони не грають. І в Європі. Більшість так, що є 2-3, а можливо там ще такі сателіти маленькі, але в принципі рішають все дві партії. Англії, лейбристи, консервативці. Зараз вибори відбулися, так, президентські. Теж там найбільшу підтримку там отримав один з кандидатів, хтось попередній президент меншу підтримку. Тут вже теж якісь таке, можливо, сегментування відбувається на по цьому. Ні, він тому одержав таку велику підтримку, бо було дуже багато людей незадоволені теперішнім президентом. І вони краще дали йому голос, як би мав пропасти. Угу. То не означає, що Зеленський такий популярний і такий маг, який зробить тут якісь фокуси. І стане всім дуже добре жити. І Україна буде надзвичайно просперуюча. Це протест людей. Ну, ви зараз громадянин Словаччини, так? Я завжди був. Я розумію, Євросоюзу. Я зараз громадянин Євросоюзу. Так, громадянин Євросоюзу. І зараз, що там з посвідкою? Я сьогодні давав перекласти паспорт, потрібно його нотаріально завірити, а після можна далі кроки. Як от громадянину Євросоюзу вести бізнес в Україні? Що? Ну от легко, нелегко. Наскільки ці... Я йшов зовсім до чогось невідомого для мене. Я ніколи в такому бізнесі не був. Uh-huh. І тут я вчився від першого дня. Власне, робив і вчився. Ну і так вийшло якось, що були добрі люди навколо і ми разом якось витягли себе на такий рівень, яка є тепер. Я не говорю, що якась супер-делюкс, але є така, я би сказав, стандартна рівень. І люди там приходять, їм приємно там просто. Там приємно відпочивати. Були перші, скажімо так, хто такий от глобально в руківці почав. Там в селі так. Після почали. Ну, ви, так би мовити, дали моду. Так. До кінця так, що скопіювали зовсім наше меню. Ваше меню скопіювали? Ми сміялися, що. Після побудували більші ресторани, як наші. Але то нам це цікаво і нам це не заважає. Тому що... Готові? Починаємо. Вітаю, це програма «В полі азарту», гість нашої студії, громадянин Євросоюзу, представник Словаччини, який веде бізнес в Україні, Петро Собко. Вітаю в нашій студії, пане Петре. Дякую. Якщо говорити от, і порівнювати Україну, Євросоюз, що заважає нашій державі? Зокрема, ми так вже так давно намагаємось вступити до Євросоюзу. От щось, що заважає, от ваша думка? Чому ми досі не Євросоюз? Ну, подивіться, я приїхав на Словаччину в 2005 році, я тут досить часто пробував, але в 2006 році я вже вирішив, що своє життя пов'яжу з Україною. Петро Собко – приватний підприємець, представник Словаччини, який з 2006 року веде бізнес на території нашої країни. Доктор філософії, до приїзду в Україну консультував дітей, у яких були проблеми з навчанням. І тоді я так думав собі наївно, що рік-два і Україна в Євросоюзі. Чому це я так думав? Ну, я мав можливість походити по Україні, побачити красоту природи, познайомився з багатьма людьми. І та я так думав, що є майже всі передумови, щоб Україна стала багата незалежна держава, яка в
буде здібна тримати курс, як її приведе в Євросоюз. Але ви самі добре знаєте, що відігралося в тих роках, який був. Це дуже погано, якщо в одній державі, це як в тій байці, риба, рак і лебідь, що кожен тягнув своїм кінцем. І воно лишається, релікти того лишаються аж до сьогоднішнього дня. Тому що ви самі бачите, скільки кандидатів за президента було в останніх виборах. То це знак того, що це політично незріла країна ще. Хоча всі говорять, які ми добрі, політики про себе, які ми чесні, які ми справедливі, але показується, що це не зовсім правда. І як були публіковані декларації, так було бачити, які вони добрі, чесні і справедливі. Ну, поки це не поміняється, то буде дуже важко в Україні попасти між країни, в яких є закон, і тут є закон, але там є людина може свої законні права відстояти. А тут деколи дуже важко. Тому судді такі багаті. Тому що вони можуть по-різному дивитися. Я не хочу говорити, що всі, але багато з них нечистим способом мають свої маєтки, свої гроші в банках або в шуфляді дома десь. Тому я так, на мою думку. І тому це гальмує, так, власне. А ваше питання було, як мені починалося, або як я почав працювати тут. Ну, знаєте, я такий трошечки повага добродружня. Я йшов це як велику пригоду якось, що, або нагоду, можливо, вийде або не вийде. Ну, а от як сталося? Чому вибрали саме Україну, щоб тут бізнес, щоб тут жити? Ну, з 2006 року це вже так досить поважно. То мені один, я вам розказував минувше, що один мужчина давав ті питання завжди, як випив. І думав, що я який загін спецслужб, який прийшов моніторувати ситуацію на Україні. Він після зрозумів, що це дурниця. Я прийшов просто тому, що знайшов тут дружину. І вона знайшла територію, там Раковці. Ну, ми разом її знайшли, вона її купила, і ми там почали розвивати такий спочатку менший ресторан без можливості проживання. Але як нам згорів той ресторан, бо ми мали пожежу, я зробив тепер антипропаганду, антирекламу китайським гірляндам. Від китайської гірлянди. Люди, не купуйте китайські гірлянди. Ну, мені згоріла хата. Ну і це було цікаво. І ви, по суті, з нуля відбудовували? Ми почали знову будувати новий ресторан. Його трошки мали кращі ідеї, зробили декілька номерів для проживання. Ну і думаю, що ми зробили його непогано, тому що люди приходять і їм цікаво у нас відпочивати. Ну от, власне, після вас, мабуть, про Роківець почали говорити. Там появилися інші заклади громадського харчування, подібного характеру. Так, ми мали таку ідею розвивати зелений туризм. Але ми не знайшли підтримку ні в сільській раді, ні в районній раді, ні в обласній раді. Всі тільки говорили, а добра ідея, але ідея тоді станеться живою, якщо щось вкладається до тої ідеї. А вкладали тільки ми. То ми там організували фольклорні фестивалі, організували різні зустрічі людей. Ну, там було дуже багато програм. Ну, я так, як згадую собі, десь 8-9 таких дуже цікавих програм, які ми там підготовили. Але якщо показало, що найбільшими спонсорами були моя дружина і я, то нам перестало бути цікаво, тому що, ну, чому ми краще ті гроші, які ми заробили, ми вкладали до того, щоб розвивати ту територію, наш бізнес, і щоб люди мали більше задоволення там. Ми побудували там басейн, побудували таку колибу дерев'яну, побудували баню нову, зробили ставок. Ну, просто дуже багато роботи ми там зробили. Це все це з грошей, які були прибуткові в нашому бізнесі. А чи легко або важко на Україні бізнес закладати? Я думаю, що всюди, в
кожній державі перший крок є важкий. Але, на жаль, в тих роках, як ми починали, було дуже багато служб. Різні служби почали до нас приходити. Наскільки от цей рекет невеличкий від тих служб? То, ні, до рекету не прийшло. Але, тому, що... Ну, служби, коли до вас приходять і то, щось ясно. Просять за якусь перевірку, це, мабуть, теж рекет. Ніхто, такий невеличкий. Ніхто собі не дозволив цього зробити, тому що вони зразу з'ясували, що я не громадянин України. Я вимагали це... хабарів? Ні, не вимагали, але... Створювали умови для... Створювали. Просто так підходили, ніби щось хотіли, але після як зрозуміли, що я не громадянин України. І що... Я мав таке щастя, що до нас почали ходити такі дуже цікаві люди, які для них були трошки небезпечними. А їх могли перевіряти. Ну, це нам було приємно, що нас не чіпали просто. Але їх дуже багато було. А основне в цьому, тому що як ми купили ту територію, там були болота, хащі, старі верби, як ми це розчистили, вирівняли. Ми там навезли страшно багато матеріалів, десь 200 машин різного матеріалу, щоб вирівняти, щоб потопити то болото. І їм зразу відкрилися очі, яка там цікава територія. І почали, і за того почали там. Зразу конкурентів у вас, це велика кількість. Як то так, що ми це маємо, а вони не мають це, цього. Ну, то все пройшло, ми і забули про це. Що торкається правил, які є на Україні в бізнесі, правил в Європі, я думаю, що вони дуже не відрізняються, тільки підхід є інший. Який підхід? Тут, от в Європі, який, якщо брати Україну? Ну, там більша довіра один до другого, і там простіше оформляти декотрі речі, ніж тут. Ті самі речі там простіше оформити, ніж тут. Там можна електронною почтою багато речей, а тут вас пересилають з одного до другого. То, що там триває 5 хвилин, тут деколи триває місяць. Думаю, а бюрократія велика тут. А там, де є бюрократія, там є завжди можливість корупційної дії. Тому що, якщо ви електронною почтою щось рішаєте, ви і не знаєте, з ким ви спілкуєтесь. Але тут той з вами дуже чутливо розмовляє і дає вам знати, що він той, що рішає. Прості речі, які там рішення має бути завжди позитивне, тому що якщо все правильно документи так, подали. Якщо держава хоче, щоб розвивалася, що все стоїть на таких дрібних підприємствах. Вони на Україні найбільше платників податків є між тими, які практично найменше заробляють. А ті великі корпорації, не знаю, як то назвати, великі фірми, вони намагаються втілити. Вони завжди мають трошки інші. Відносно нижчі оплати податків, ніж ті дрібні. То, що середній бізнес держить економіку держав, це є в цілому світі так практично. Але в цілому світі є і така норма, що ті багаті оплачують більші податки. Але тут щось... В Україні це не працює. Щось перевернуте. Дуже, дуже мало, або мало чесних тих великих підприємств, або дуже добрі юристи у них. Ну, можливо, що... в них ще є там лобісти в парламенті, шукають... То якісь... само собою, то всюди є лобісти, і в Європі, і в Сполучених Штатах, але тут дуже успішні лобісти. Там так їм не вдається лобіювати. То лобіюють проти народу, я би сказав. Якщо порівняти на ці роки, от у 2006 році ви приїхали в Україну, тобто ви перейшли там багато і президентів, і парламентів. Яка найбільший період, там, не знаю, там Ющенка, Янукович, хто там ще був, Петро Порошенко і так далі. За кого легше було вести і менше було тиску на бізнес, особливо в якому є там складова Євросоюзу? Я думаю, що найбільше таких проблеми мали за часів Януковича. То не були проблеми, але то була така атмосфера зовсім. Декотрі боялися, декотрі були дуже горді, що такий добрий президент тут. І так поводилися. Але я би не хотів дивитись на бізнес призмою президентів. Президенти є важлива річ, але вони показуються, що вони не мають жодного відношення
до ведення бізнесу. Просто, вони так не вважають. Люди. А тепер, ще така справа. Я працюю як власником і моя дружина. І вона все практично оформляє. На неї все оформлено, всі ті справи навколо бізнесу. Я роблю такого волонтера-менеджера в тій фірмі. Тому що я не мав дозволу на роботу в такій сфері. Ну і ніколи не цікавився, щоб мати працевлаштуватися в тому в бізнесі моєї дружини. Як часто буваєте в Словаччині? Дуже часто. Не сумуєте? Не бажаєте забрати там, не знаю, коли там спалили, згоріла ваша ця? А, тоді ми були. Тоді не думали переїхати назад? А ні, ми так якось затяли зуби і почали. Взяли кредит і почали від знову. Ну, але... Ну, думки були різні, що для чого це, якщо така проста річ і може зліквідувати цілий бізнес, і відтоді ми більш уважні при всіх будівельних роботах, по-перше. А по-друге, я не знаю, мені тут подобається. І мені і Словаччина подобається, що це моя батьківщина там, і простіше, і приємніше, можливо, життя, ніж тут, але... Я сказав, що я такий, ну, трошки. Ви досить добре володієте українською мовою. Це дуже добре. А от деякі наші великі політики, там, міністри і так далі, досі не можуть оволодіти українською мовою. От як ви це сприймаєте? Чи може бути така річ в Словаччині? Наприклад, там якийсь посадовець, який не володіє державною мовою? Ні, такого я... Там були такі тенденції, там, де змішані території, де живуть мадяри, русини, поляки, що мають, ну, не тенденції, там і люди, посадовці розуміють і ту другу мову, то деколи ставається, що розмовляють не на словацькій мові, але це не правило, це скоріше такі якісь індивідуальні речі, але тут мені це дуже не подобається, тому що Україна не Словаччина, не 5 мільйонів, але було колись більше ніж 50 мільйонів. І я думаю, що завжди має бути так, що та менша група інших національностей має пристосуватися і просто володіти мовою, тому що без мови, ну що він? Він втрачена людина. Він як буде говорити по-мадярськи, буде, приклад скажу, можливо, не влучний, але скажімо так, прийде в Київ, ну що він вирішить в Києві? В яку посаду він може зайняти, якщо він не знає українську мову? Ну, у нас є міністр, там, не знаю, внутрішніх справ, який там не зовсім володіє українською мовою. Їх більше, то навіть тільки міністри. Інші міністри, їм нічого не заважає. Є і депутати, а мене це трошки дратує, тому що... В чому принцип? То в принципі вивчення кожної мови, бажання навчитися ту мову. Але уявляєте собі, що хтось би йшов в департамент в Сполучені Штати і не володів би англійську мову? Хотів би працювати в департаменті і зробив би з нього депутата, або не депутата, конгресмена або сенатора, а він би не володів англійською мовою? Я собі це не знаю уявити. А то не тільки в Сполучених Штатах, в кожній державі. Законно кожен має знати українську мову. Ну, хтось більше, хтось якісніше, хтось менш якісне, але ті люди, які на посадах, вони мають володіти граматично точною державною мовою. Граматично точно державною мовою, щоб не приходило до таких лапсусів, що після він виговорюється. А я погано сказав, тому що не знаю дуже добре українську мову. Може, є і такі ситуації, що, ну, просто що можуть бути ляпаси мовні і за того, що недосконало знає граматику даної мови або граматичну мову. Коли ви починали ваш бізнес в Раківці, тут поряд зі Львовом, в дійсності тут стала така невеличка м'яка вже Раківець туристична, і завдяки вам в тому числі. Тобто, як було сприйняття от інших людей? Тобто там вас особисто, чи були якісь там несприйняття, якісь можливо? Це було так, як завжди. Декотрі заздрили, а декотрі друкували. А я вам скажу таку цікаву пригоду. У мене, як ми будували перший ресторан, працювали там троє братів із села.
А найстарших з тих трьох братів, десь після місяця, як у нас працював, прийшов до мене і говорить: «Петро Йосипович, я вже не буду виходити на роботу». А я питався: «А чому?» «Ну то подивіться, я тут працюю, ви мені даєте нормальну зарплату, але я прийду, а ті гроші проп'ю. Ну для чого мені працювати, якщо моє двоє братів тут працюють, вони одержать зарплату і ми всі троє ці гроші проп'ємо». До речі, той хлопець, тепер йому би було десь 42 роки, помер кінцем минувшого року. Пропився, молодий мужчина, 40 років. А як ми починали, нам було дуже важко знайти людей, які б з нами співпрацювали, які б нам прийшли працювати за оплату, працювати. Мужиків було потрібно, як будівельні роботи велися. Я прийшов пів дев'ята до магазину, щоб запитати, чи хтось не має, чи когось не інтересує заробити собі якісь гроші. І всі вже... Вже не було з ким спілкуватися. Майже не було. Декотрі вже після вчорашньої випивки були вже в такому стані, що не можна. А друга ситуація. От ви говорите про сільське населення, так, яке, в принципі, досить там спивається, будемо відверті. Але ж ті самі люди, які їдуть в Чехію, які їдуть в Словаччину, з України, переважно це теж будівельні професії. Тобто там ж вони собі того не дозволяють. Я вам скажу, з того села ніхто не працює. Ні в Чехії, ні в Німеччині, ні в Польщі. То село, це село, яке мало колись, можливо, 600-700 людей, тепер має, можливо, я не знаю, чи 200 громадян. А то більшість перестарілі люди, пенсіонери. Ну, я говорю про українців. Але я говорю тепер про Раковець. Mm-hmm. А очікувати, щоб ми шукали команди, які були здібні щось створити. А ті люди, які виїжджають в Польщу, це фізична особа, яка йде заробити. Він нічого не створить, його потрібно не контролювати, давати йому завдання і контролювати, як він це зробить. А нам було потрібно знайти команди, які здібні в нашій уяві розвивати або сповнити. І вони собі, ми шукали разом таких підосвіт. І де ви знайшли людей? Ну, ті двоє браття лишилися у нас. Після ще знайшли одного такого, що там багато їх не було потрібно. П'ятеро, шестеро таких помічних. Приїжджають зі Львова чи все ж таки? Декотрі з Львова були. Ті майстри самі привели таких, що нам допомагали. Скільки податків ви сплатили, якщо так? До місцевого бюджету? До місцевого бюджету там йдуть податки від держави. Що за... Але там... Ну, в загальному. Там добре, дуже, до загальна держава. Там дуже мало, тому що більшість людей у мене працює не із... які живуть в районі селищної ради. Угу. Тобто ви якраз приїжджаєте? Вони сплачують у Львові, там, де мають тривале проживання. То значить, для самого села ми можемо бути тільки плюсом в тому, що приходять зовсім люди там. Допомагаємо скоріше тим дрібним людям, які продають там молоко, яйця, фрукти, овочі біля дороги. Тому що як там багато людей приходить, то і вони мають так само добрий бізнес якийсь. Ну, дрібні, але мають. Ну, то завжди одно з другим таке сполучені посудини. Якби нас не було, можливо, і вони би стільки не заробили. А можливо, і навпаки, якби їх не було, ми би заробили. То таке важко сказати. Якщо порівняти Словаччину, Україну, чи бажали ви щось таке подібне зробити в Словаччині? Тобто навіть, не знаю, там українського стилю, вже, там щось таке, пропаганда, навіть там, харчування. Ну, можливість би була, але так скажу, що там же торг насичений. Тут був ринок, свобідний ще, якби. А в Раковці абсолютно свобідний був, тому що ми були першими якийсь час зробили. Після нас там ще зробили декілька таких менших ресторанчиків біля джерела і в самітному в Новосілці, а в самітному селі мій сусід так само побудував ресторан, менший готель. То
Зараз там стала об'єднана територіальна громада. Чи якась там різниця і спілкування от з місцевою громадою? Ви тоді казали, що вам не дуже допомагали місцеві. Можливо, якби... Це сприяння. Чи зараз є оце сприяння? Ми тепер... Чи вам не потрібно? Ні, завжди їх потрібно, тому що це законом встановлена влада на якійсь території. Завжди людині щось потрібно з ними, але... Я не маємо з ними жодних проблем. Думаю, якби вони колись були, якби це колись було, ми б мали більшу підтримку. Бо я бачу, що ті люди, які попали в... Чи якісь рушення? Тобто, що об'єднання громади відбувається? Які сидять на тих кріслах, вони, здається, що вони трошки прогресивніші. Вони більш думають наперед, більш творчі, більш можна їм підказати щось. То, що було у нас в початках, це був, ну, я не знаю, такий совдеп ще класичний, якийсь бувший функціонер, який десь працював, не знаю де, в пустомі, так думаю, в якійсь в комунальній сфері, і він став головою сільської ради, бо жив на території, там 4 села були. Але він не розвивав, він... Він став бізнесменом, почав продавати земельні ділянки, аж йому успішно вдалося все розпродати. В Раківці і довкола. В Раківці, так. То, що було не людські паї, але таке, що було територія села. Йому це успішно вдалося. Вдалося розпродати землі навколо, так? Ну, декотри розпродав, декотри подарив, декотри... Я не знаю, як то він робив, але... Наскільки це можливо в Словаччині? Щоб так, ну, от, не так. Знаю. І там зовсім такого не було можливо, тому що там це ж таки землярки... закон про землю йшов по угорських законах ще, бо колись Словаччина була підпорядкована Угорщині. І там були власники, завжди були власники. Хоча і колгоспи, совгоспи забрали землю, але та земля була в кадастрах записана. Хто був колись власником. Ну, після змін в 89-му році, там, де не були забудовані ділянки, люди мали право, щоб їм повернули ті ділянки. Там і не могло прийти до таких корупційних речей, як тут, що земля роздавалася, як бартер. Ти мені то, а я тобі даю землю. Так. Як ви думаєте, вільний ринок землі, чи ми готові, чи не готові? Це ж таки Україна. Україна, мабуть, ще не готова, тому що одні бачать, як у панацею, що це спасить Україну. Якщо це будуть мати українці, а я подивимось на це з іншої сторони. Земля – це стратегічна річ. Чи собі усвідомлюємо або ні. Думаю, що земля є держави, де земля є власності держави. І держава дає в оренду. Я думаю, що це би було в перших етапах правильніше. Тому що є така, ну, є страх в частині і фахівців, і людей, що як це візьмуть великі агрокомплекси, а ще з 99% вкладом закордонного капіталу, то може Україна прийти, ну, втратити землю. Право рішати, що на тій землі. Я на це так дивлюся, що можливо розумніше би було перший етап давати в оренду, не на 49 років. Не на 49 років, так? На менший. Нехай щось почне робити. Нехай на 15. За 15 років можна побачити, що як та людина... Ну, я не фахівець в тій сфері, але я думаю, що 15 років би було достатньо. Можна побачити, що людина здібна зробити і які заміри. Чи то серйозні, або... Дякую вам, пане Петре, за розмову. Таким сьогодні. Я вам бажаю в вашій роботі так само багато успіхів, щоб ви мали відчуття, що зробили добру справу для всіх.
Ну, ми хотіли якраз поєднати от, європейський досвід ведення бізнесу і, в принципі, от, навіть підходу до того питання з нашим українським. Але, українським ну, не знаю, чи багато ви дізналися з того, можливо... Вчора ми більш активніше з вами спілкувалися. Ну, вчора була відвертіша розмова. Відвертіша розмова, так, з кавою. Ну, бачите. Тобто, все одно, ну, що в дійсності є позитивно, що от наші політики українську мову вивчити деякі не можуть досі. А наші бізнесмени дехто там може, дехто не може. Корупційна складова однозначно. Там тиск на бізнес, на жаль, теж така річ, яка відбувається. І в дійсності, коли почули, що ви там громадянин Євросоюзу, можливо, до вас трошки інакше було ставлення, або не знали, як робити. А тут от людині почати. Я трошки був такий відвертий і сказав, ну що ви мені хочете доказати або зробити. Я їх просто не боявся. Я зробив декілька таких скандальних речей, зробив, що моя дружина була нещасна. Я то... Десь там писали до посольства? Ні, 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 не написав ніде, але сказав собі, що думаю. Угу. Я зрозумів. Добре, нам дякую. Нема за що.